Те, що обласна рада стає повноцінним суб'єктом політичних процесів і осередком конфліктів, ну, знаєте, я хотів би, щоб осередком конфліктів десь якоюсь мірою обласна рада й була, але в доброму розумінні слова. Щоб це були конфлікти, які рухали процес в сторону реформування. Щоб обласна рада ставала дійсно представницьким органом, а не придатком обласної державної адміністрації. В цьому напрямку ми й будемо осередком конфліктів. Ви знаєте, що спочатку ми створили на першому організаційному засіданні комісію з перевірки діяльності комунальних підприємств. Це однозначно позитив. Свобода це ще планувала і було завдання робити в минулому скликанні, але не до Революції Гідності, ні після. В більшості, яка існувала в минулій каденції, не було політичної волі дати добро цим процесам. З іншого боку, на наступну сесію вже запланований і зареєстрований проєкт рішення про перегляд делегованих повноважень, які йдуть обласній державній адміністрації. Ну, ви розумієте, вони, звичайно, не схочуть цього віддавати, але є якісь моменти, які ще при покійному Борису Петровичу були забрані не зовсім виправдано. Тобто, це 2004 рік, і ці делеговані повноваження цілком міг би виконувати апарат Ради, одночасно навчаючись тому, щоб все-таки обласна рада була у, так би мовити, голові цих процесів, а вже апарат Ради вчився потрохи підмінювати собою обласну державну адміністрацію. Те, до чого ми прагнемо, щоб ми маємо навчитись жити так, щоб через 2 роки облдержадміністрація в нас вже взагалі не існувало.